Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 20 лютого. В студії працює Олександра Балох. Сьогодні мої колеги поділяться такою інформацією. Небесна сотня – вшанування пам'яті загиблих під час Революції Гідності. Є загроза – система берегоукріплення у Тячівському Тернові. Пілотний проект у Полянській ОТГ говорить про охорону громадського здоров'я. Відпочинок у розпалі. На Закарпатті триває лижний сезон. 4 роки минуло, а відстоювання своїх прав та свободи триває. Наші бійці продовжують боротися за країну на Сході. За минулу добу бойовики 12 разів порушили перемир'я у зоні АТО. Один боєць загинув і 4 отримали поранення. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку із гранатометів різних типів та великокаліберних кулеметів противник вів вогонь по опорних пунктах сил АТО біля Гладосового, Новолуганського та Світлодарська. Мінометний розрив зафіксовано неподалік Кримського. На Донецькому напрямку ворожа вогнева активність спостерігалася на приморській ділянці нашої оборони. Зокрема, агресор застосував міномети довкола Лебединського, Широкиного та Водяного. Тим часом голова Міністерства закордонних справ України заявив, що зустріч у нормандському форматі на рівні міністрів закордонних справ Німеччини, Франції, Росії та України пройде найближчим часом. Як відомо, ця зустріч планувалася ще 16 лютого. Через те, що глава МЗС Федеративної Республіки Німеччини був вимушений терміново відбути у Берлін, її було перенесено на 17 лютого. Однак і в суботу вона не відбулася. 20 лютого відзначають День Героїв Небесної Сотні. Цього дня, 2014-го, пройшов завершальний етап Революції Гідності – День розстрілу Небесної Сотні. Протестувальники на Майдані перейшли в контрнаступ, відтіснили «Беркут» до урядового кварталу, зайняли український дім. Снайпери знову вели вогонь по активістах. Список жертв постійно оновлювався. 20 лютого було вбито 47 протестувальників, яких посмертно нагородили званням Герой України. Цього дня уся країна вшановує пам'ять загиблих на Майдані, згадує відвагу, силу духу та стійкості громадян, які віддали своє життя під час Революції Гідності, відстоюючи права і свободи людини та наше європейське майбутнє. Подвиг учасників Революції Гідності та пам'ять Героїв Небесної Сотні вшанували і на Закарпатті. Меморіальні заходи відбулися в Ужгороді на площі Народні перед будівлею облдержадміністрації. Були там і мої колеги, тому далі детальніше. Четверту річницю кривавих подій Революції Гідності в центрі Ужгорода священики різних конфесій провели молебень в пам'ять Героїв Небесної Сотні. Учасники Євромайдану та всі небайдужі ужгородці зібралися разом, аби згадати мирну акцію протесту, яка переросла в кровопролитну боротьбу за європейське майбутнє країни. Серед присутніх були й ті, які безпосередньо знаходились в епіцентрі тодішніх протистоянь з силовиками. Майдан пішов в наступ, зім'яв ряди «Беркуту», «Беркут» почав тікати, і тоді почалися перші постріли. Тобто я був в районі Жовтневого палацу, піднявся на пагорб, зі мною ще там близько 10 майданівців бігло, і один мужчина біг біля мене, отримав кулю прямо в лоб, і тобто на місці він, тобто від кровотечі, був загинув, тобто його вбили. Ми взяли його, підібрали на якісь імпровізовані носилки і віднесли до сцени Майдану, ну, щоб там його лікарі оглянули, але, ну, як то кажуть, вже було пізно. На площі Театральній, де проходив Ужгородський Євромайдан, люди палили свічки в пам'ять за загиблими патріотами. Біля них також було встановлено плакати з зображенням всіх полеглих Героїв Небесної Сотні на головному майдані країни. На площі Народній в Ужгороді людно. Сотні містян тримають в руках лампадки. Намагаються запалити свічки попри вітер і між собою промовляють. Дай Бог, аби загибель сотні була немарною. Найголовне з думками тими, що втрачені життя, але ж є надія головна, що вони не дарма. І що ми, діти і внуки, будуть жити краще. Взагалі Україна буде іншою, демократичною. Сумний день, трагічний, тому сподівання на молоде покоління. Звісно, позитивні відбуваються, так що повільно, але щось відбувається на краще. Я оптиміст. Шкода людей, які загинули, але сподіваємося, що їхні жертви не були марні.
Так в Ужгороді вшанували героїв Небесної Сотні. Символічно на площі Народній, адже саме тут і 4 роки тому було розгорнуто наметове містечко гідності. Пан Петро каже, вважає своїм обов'язком бодай раз в рік пом'янути героїв Сотні, адже саме завдяки їхній жертві в Україні настають зміни. І попри нелегкий період, переконаний, вони на краще. Треба пом'янути тих, що погибли, з надією на те, що краще буде в Україні, якщо вже не нам, то нашим дітям. Дуже важко йдуть реформи в Україні, але надіємося на найкраще, що воно буде все-таки краще, і люди, молоді люди, які у розквіті сил віддали своє життя за нас. Під звуки жалобного гімну Майдану пливе кача, закарпатці вшанували героїв Небесної Сотні. Там не знаю. Помінули героїв Майдану. Разом із закарпатським хором помолилися за Україну. А на завершення пустили в небо синьо-жовті кульки, символічно відпустивши всі незгоди в очікуванні мирного неба над Україною. І до інших подій. Загроза поруч. У Тячівському селі Терново річка Тересва зруйнувала частину дамби, яка захищала двори місцевих жителів від підтоплень. Кожне підняття рівня води ще більше підмиває берег. А на відновлення берегу укріплень потрібні мільйони. Як будуть вирішувати ситуацію – дивіться далі. Кількаметрова прірва утворилась на березі Тересви зовсім нещодавно. Під час грудневої повені рівень води у ріці стрімко піднявся. Саме тоді паводкова хвиля і забрала частину берега. Біля 70 метрів дамби повністю зруйновано. Як такої нема, залишився лише берег, який річка постійно підмиває. І біля 80 метрів є вище руйнація часткова дамби. Якщо рівень річки підніметься хоча б на 2 метри, то може бути підтоплено більше як 50 дворогосподарств, які ми бачимо униз від нас. В кількох десятках метрів від ріки починаються земельні ділянки селян. За ними стоять будинки. Люди хвилюються, адже вода може прийти раптово та забрати у них усе. Були великі дощі, і сніг, і дамбу змило. І чим далі, тим її миє. І ми все всі боїмо тут, що вона піде далі на хати. Усі маємо огороди, картошку садимо і боїмося, коли повінь, усі ще боять. Якщо не зробити тепер, вона чим далі, тим більше увеличується. І треба буде більше коштів. Тепер, наприклад, є кулька, 70 метрів, а на весну може бути 100 і так далі. Керівництво району разом з водниками обстежило територію. Перш за все вирішили відвести русло ріки подалі від зруйнованої дамби. Цей острівець весь зняти, розширити русло річки і захистити оцей прорив. Однак це ситуацію не вирішить. До проблеми потрібно підійти більш глобально. Наступний крок потрібно зробити проект даної ділянки прориву. Тобто проєктну кошторисну документацію, і ми будемо бачити, яка ціна цього питання. Ну, а ціна цього питання буде вимірюватися вже в мільйон. Для створення проєктно-кошторисної документації залучать фахівців і будуть подавати на конкурс до Фонду регіонального розвитку. До того ж часу, сподіваються, зможуть відвести русло ріки і захистити село хоча б тимчасово. У вересні Закарпаттям пройшов нищівний буревій. Найбільше постраждав Тячівський та Рахівський райони. Унаслідок стихії були обірвані лінії електропередач, перекрите автодорожнє та залізничне сполучення. А також пошкоджено покрівлі у приватному секторі та соціальній сфері. Якщо електроенергію, а також транспортне сполучення вдалося відновити одразу, то реконструкція дахів будинків зайняла набагато більше часу. Із Рахова продовжить Яна Шершун. У вересні минулого року Рахівщиною пронісся потужний буревій, в результаті якого з деяких будинків просто позривало дахи. У самому Рахові без покрівлі залишилося декілька багатоповерхівок. Люди кажуть, що дуже важко пережили осінь. З даху текло, постійна сирість і холод. Буря була, там позносили тут над нашою кришою, там познімали десь 10 шиферин, там, та почали капати і в хату, розумієте.
Проте місцеві не нарікали, оскільки їх відразу заспокоїли про реставрацію дахів. І їх відремонтували. Повністю оновлена кроквяна система, дахи перекриті новим профнастилом. Ми отримали кошти із спеціального фонду, мовити, за державний бюджет на так звану роботу по аварійно-відновлювальним роботам. Місто отримало кошти в розмірі 3,6 мільйона гривень на 10 об'єктів, які розташовані на території міста, які постраждали внаслідок буревію. Загалом у місті відновлено дахи 9 багатоповерхівок та капітально відреставровано підвісний міст, який також постраждав внаслідок стихії. 20 лютого народний депутат України Василь Петьовка провів зустріч із представниками місцевого самоврядування, депутатами місцевих рад Тячівського та Рахівського районів, виборчого округу, який представляє у Верховній Раді. Під час зустрічі йшлося про підбиття підсумків використання державної субвенції для цих районів у 2017 році. 25 мільйонів субвенційних коштів, які минулого року отримала Тячівщина та Рахівщина, були використані на встановлення енергозберігаючих систем та опалення в освітніх закладах, капітальний ремонт доріг, мостів, заміну дахів, вікон на школах та дитячих садках, інших закладах соціальної сфери. Серед масштабних проєктів – капітальний ремонт доріг та площі Володимира Великого, стадіону, дитячого садка, тепломереж у Рахові, відновлення доріг та тротуарів у Ясінях, Квасах, Білій Церкві, Великому Бочкові, ремонтні роботи у дошкільних закладах та загальноосвітніх школах, у Діловому, Водиці, Верхньому Водяному, освітлення у Білені та чимало інших проєктів, які вдалося реалізувати за ці кошти. На Тячівщині за рахунок субвенційних коштів капітально відремонтували опори мосту в селі Красна, дороги у селах Нересниця, Топчино, Угля, в Солотвині, на території Вільховецької та Тячівської ОТГ, зокрема на ділянках Округла, Вільхівці, Лази, Сасово. Здійснили ремонт дахів та оновили заклади освіти у селах Крива, Біловарці, Дебля, Вишувата, а також придбали медичне обладнання для Тячівської лікарні. Під час зустрічі обговорили і пропозиції щодо виділення та використання коштів державної субвенції на 2018 рік. Ішлося про благоустрій населених пунктів, підтримку закладів освіти, медицини, соціальної сфери, на що коштів у місцевих скарбницях не вистачає. За словами Василя Петьовки, одним із пріоритетних напрямків у роботі на цей рік залишається завершення капітального ремонту автошляху Рогатин-Мукачево. Народний депутат наголосив, наразі очікують фінансування із бюджетів різних рівнів, що дозволить у цьому році продовжити та завершити ремонтні роботи. Щодо коштів державної субвенції, які будуть виділені на розвиток Тячівського та Рахівського районів у 2018-му, то їх, за пропозиціями представників місцевих громад, використають на благоустрій та розвиток населених пунктів, наголосив за підсумками зустрічі народний депутат Василь Петьовка. У Словаччині вивчили технічні можливості запуску поїзда «Ужгород-Кошиці» із наступним продовженням маршруту до Братислави та Праги. Про це розповів спікер словацької компанії Томаш Ковач. За його словами, наразі визначено два можливих варіанти маршруту цього поїзда. Одним із кроків до запуску залізничного сполучення є відкриття пункту перетину кордону Матівці-Павлово. В цьому і зацікавленість є як і з боку «Укрзалізниці», так і з боку їхньої компанії. Як заявляє Ковач, їхня фірма вже зустрічалася із представниками фінансового управління та прикордонної поліції з цього питання. Нагадаємо про плани влади з'єднати Ужгород зі словацьким містом Кошице ще рік тому, у лютому 2017-го, заявили в Державній міграційній службі. Раніше в Мінінфраструктури говорили про запуск поїзда в Словаччину, проте не уточнювали, куди саме. А далі про чергове затримання контрабанди на кордоні. 9 тисяч пачок цигарок виявили на Рахівщині у пункті пропуску «Ділове». Правоохоронці затримали автомобіль «Нісан» на румунських номерах та 5 осіб у ньому. Усі чоловіки були без документів. Попередню контрабанду намагалися переправити до Румунії, ймовірно, зеленим коридором. Наразі на місці події працюють поліція та фіскальна служба. І до новин нашого краю. У школах ЧОПа дітей відправили на карантин. У місті фіксують перевищення епідемічного порогу і захворюваності на ГРВІ та грип. Школярі не відвідуватимуть навчальні заклади протягом тижня, включно до 26 лютого. Загалом же кількість уражених гострими респіраторними інфекціями в області суттєво зросла. І призупинити навчально-виховний процес вимушені були також у школах Ужгорода, в Ужгородському районі та у Воловці. Серед госпіталізованих традиційно найбільша кількість дітей віком до 4 років. У них виявили вірус парагрипу, аденовірус та грип А.
А у Мукачеві тим часом посунули на тиждень весняні канікули. Про це повідомили на сторінці Управління освіти, молоді та спорту у Фейсбук. Цьогоріч відпочинок школярів розпочнеться 31 березня та завершиться 9 квітня. Нагадаю, з понеділка 19 лютого учні мукачевських шкіл вийшли на навчання після двотижневого карантину. У Полянській ОТГ розробляють пілотний проєкт з охорони громадського здоров'я. Тут пройшла міжнародна науково-практична конференція «Система електронного управління публічним здоров'ям територіальної громади». У її роботі взяли участь науковці, дипломати, представники органів місцевого самоврядування, лікарі, підприємці. Більше про результати зібрання дивіться у сюжеті. Здоров'я – найбільша цінність людини, саме тому його збереження повинно бути пріоритетом для влади. Свій варіант піклування здоров'ям жителів громади запропонувала Полянська об'єднана громада. Ми хочемо впровадити таку систему управління здоров'ям, де людина, яка з народження і до всієї протяжності життя, вона буде під чітким контролем лікаря, але в електронному вигляді. Ми хочемо зараз закупити обладнання, яке буде діагностувати і дає можливість. Є таке обладнання в Україні, і наші вчені його розробили. Є діагностичне обладнання, яке недорого коштує і дає можливість діагностувати ті хвороби, які ще будуть тільки через декілька років розвиватися в людини. Тобто ми хочемо йти на упередження хвороби. Оскільки в країні триває медична реформа, потрібно йти в ногу з часом та навіть діяти на випередження, адже можливостей для розвитку в об'єднаних громадах значно більше. Ці громади мають особливим, по-перше, вони являються якби виконавчими органами на місцях і відкриваються для них надзвичайно широкі можливості по реалізації тих завдань, які, в принципі, стоять, об'єктивних завдань, які стоять перед громадою. Це надзвичайно важливе зараз питання, тому що, по-перше, здоров'я людини – це по-перше. І людина сама по собі є як інтелю, так і трудовий капітал. І саме люди, спрямовані на реалізацію, по-перше, економіки держави і забезпечення її розвитку. Медицина – галузь наукової та практичної діяльності, а тому, об'єднавши зусилля лікарів, науковців та навіть дипломатів, можна досягти гарних результатів. Той механізм, де відтворення здоров'я, ще й приводить до того, що збільшується капітал громади. Бо капітал громади – то є економічна основа для зростання і для розвитку. Ми показуємо, як проблему перетворити в драйвер, в двигун для росту. Кінцевим результатом сьогоднішньої конференції буде підписання резолюції між Полянською об'єднаною територіальною громадою, Національною академією наук України, Ужгородським національним університетом, Дебрецинським технічним університетом і Кошицьким технічним університетом про пілотний проєкт, проведення пілотного проєкту у Полянській об'єднаній територіальній громаді. Без креативних ідей, пошуку нової моделі збереження здоров'я з викликами, які диктує час, не впоратись. Однак для цього на першому місці має бути турбота про кожну людину. Завтра, 21 лютого, більше 10 вулиць Ужгорода буде без води. Роботи з підключення новозбудованої водопровідної мережі проводитимуться орієнтовно з 9 ранку до 20.00 у районі вулиць Підградської та Івана Ольбрахта. Через це у водоканалі Ужгорода повідомляють, що буде відсутнє водопостачання в центральній частині міста. А саме на вулицях Адольфа Добрянського, Шумній, Острівній, Устима Кармелюка, Підградський, Електрозаводський, Івана Ольбрахта, Капітульній, Августина Волошина, Олександра Герцена та Івана Павлова. Окрім того, з пониженим тиском вода подаватиметься на вулицях Івана Анкудінова, Руській, Лесі Українки та Михайла Коцубинського. Працівники водоканалу рекомендують забезпечити себе необхідним запасом води. Відновлять водопостачання одразу ж після завершення робіт. На Закарпатті активно триває лижний сезон. Туристи з усієї України та навіть із-за кордону приїжджають відпочити в Карпати, зокрема на гірськолижні курорти краю. На одному з таких були й мої колеги, тому далі детальніше. Іван працює інструктором з гірських лиж вже не один рік. Маючи певний досвід за плечима, розповідає, цьогорічна зима для курорту не стала золотою. На відміну від курортів Рахівщини та Міжгірщини, тут на Великоберезнянщині сніг хоч і є, однак його недостатньо для повноцінної роботи гірськолижної бази. Сезон, я можна сказати, бажає бути кращим, бо цього року сніга мало, туристів мало. Тобто, ось так маємо, що маємо.
Тепер снігу не заважає любителям гірськолижного спорту. Навіть у будні курорт працює, а на трасах можна побачити десятки туристів. Хтось приїжджає за екстремом, є й такі, які доповнюють катання, милуючись природою тутешніх гір та дегустуючи місцеві страви. Ну, були на інших, але вирішили сюди приїхати. Ну, місце тут дійсно дуже красиве. Красота дуже-дуже-дуже. Місце дійсно з всіх місць найкраще. І краєвиди, і траса. Як розповідають туристи, місцевість тут просто рай на землі, однак все ж таки не вистачає хорошого господаря, який би доглядав за курортом. Багато туристів сюди приїжджають не вперше, однак бачать іншу невтішну картину. В тому году були, було дуже сонячно, сніг хороший. В этом вот единственное не хватает, чтобы чуть-чуть бы пушек добавили. Вот, чтобы там есть места, которые, ну, можно было бы засыпать, чтобы льда не было. Если профессионалам еще более-менее, детям и новичкам очень тяжело. Можно было поставить пушки, можно было задуть. Є інформація, чого це не зроблено, ну я якби знаю тут людей. От, просто-напросто цим треба займатися. От, людей буде маса. Минулого року тут просто був аншлаг. Траса гірськолижного комплексу «Красія» визнана найдовшою в Україні. Однак цього сезону в повному обсязі вона практично не використовувалась. Причина – надто тепла зима. Якщо на вершині снігу вдосталь і сьогодні, то біля підніжжя гори його практично немає. Як показує практика, лижний сезон тут триває щонайменше до березня. У Берегівському Троїце-Михайлівському храмі відбулася божественна літургія з нагоди іменин архієрея Закарпатської єпархії та вшанування ікони Христа Спасителя. Окрім великої кількості священнослужителів Закарпатської єпархії, участь у святковому молебні взяли і сам єпископ Ужгородський та Закарпатський, а також архієпископ Рівненський та Острозький. Були там і мої колеги, тож далі більше. З нагоди іменин архієрея Закарпатської єпархії та вшанування ікони Христа Спасителя в Берегівському Троїце-Михайлівському храмі відслужили святкову літургію за участі архієпископа Рівненського і Острозького Ілларіона, намісника Свято-Воскресенського Гурбинського чоловічого монастиря на повстанських могилах ігумена Онуфрія та єпископа Ужгородського і Закарпатського Варсонофія. Настоятеля, братію, прихожан святого храму цього, всіх тих, хто тут трудиться, співає і молиться, повік незабутніх фундаторів, жертводавців та доброчинців святого храму цього. Молилися за визволення української землі та за упокій душ загиблих воїнів в зоні проведення АТО. Відмовили і особливі молитви за правлячого архієрея Закарпатської єпархії єпископа Варсонофія з нагоди дня його іменин. Сьогодні всій державі Україна день ангела Варсонофія. І саме сьогодні ми, прихожани Української православної церкви, раді бачити нашого владику Варсонофія. Бо дуже сьогодні приємно бачити, що прийшли військові до нас, які тут лікуються, напевно, за то приїхали, тому що часто приходять сюди. От. І бачити сьогодні, скільки людей, бачити радісні лиця людей за того, що прийшли помолитися, віддати шану Богові. Це все надихає і, звичайно, з Богом треба все робити, тоді воно тільки дає людям натхнення. Під час літургії кожен бажаючий міг поклонитися іконі Христа Спасителя. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Яку по завершенні молебню єпископ Варсонофій на знак подяки передав до Гурбинського чоловічого монастиря. Ікона Христа Спасителя, яка символізує нашу єпархію в тому, що з приходом на єпархію нашого владики, ми, ну, плануємо в цілому збудувати наш єпархії, наш храм, і він буде носити ім'я Христа Спасителя. Ікона ця зберігається у нашому храмі. У нас вже на протязі цих років, відколи прийшов владика, у нас намолена, молимося і надіємося, що вона буде об'єднувати нас усіх. Завершили святкову літургію уставним многоліттям та вітанням єпископа Варсонофія з нагоди дня його іменин. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі середи, дізнаєтеся далі. Коли ремонт? Учні Квасівської школи чекають на кращі умови. Черги на кордоні. Чому водії годинами стоять у заторі? На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нашим телеканалом. До зустрічі!